Японський мілітаризм кінця 19-го, першої половини 20-го століття мав надзвичайно простий підхід до назв. Гвинтівка – тип 30, танк – тип 87, спроба військового перевороту – інцидент 26 лютого. Японська імператорська армія мала довгу історію розколів на офіцерські фракції. До початку 1930-х років вище командування розділилося на дві основні фракції – Кодоха – імперський шлях та Тосейха – контроль. Імперський шлях підкреслював важливість японської культури, духовної чистоти над матеріальним світом та бачили Совєтський Союз в якості основної цілі для експансії. Контроль знаходився під сильним впливом прусських традицій, підтримував теорію тотальної війни, стояв на позиціях центрального планування економіки, технологічної модернізації та механізації. Основною ціллю для експансії бачили Китай. Офіцери також поділялися за освітою на тих, хто завершив навчання в армійській академії, та тих, хто зміг вступити та закінчити престижний армійський військовий коледж. На відміну від других, першим заборонено було просуватися в кар'єрі на вищі штабні посади. Саме з них формується політизована група, яку називають молодими офіцерами. Вони утворювали нову, третю фракцію специфічних соціалістів, які слідували націоналістичній філософії колишнього соціаліста Ікікіта. Вони вважали, що привілейовані класи експлуатують людей, що призводить до зубожіння, але імператор все ще здатний відновити свою повноцінну владу та захистити селянство та пролетаріат. Першим великим виступом молодих офіцерів був інцидент 15 травня 1932 року, коли змовники застрелили прем'єр-міністра Інукая Цуйоші, здійснили замах на міністра Макіно Нобуакі, колишня прем'єр-міністра Сейнджі Кімоті, напад на штаб-квартиру банку Міцубіші, а також планували вбити актора Чарлі Чапліна, який прибув в Японію та знаходився на матчі сумо. Зрозумівши, що їхні дії не набули широкої підтримки, змовники здалися військовій поліції Кемпейтай та пішли під трибунал. Проте, під тиском 350 тисяч японських ультранаціоналістів, трибунал виніс м'який вердикт, що дало молодим офіцерам шанс повторити свою спробу в майбутньому. 26 лютого 1936 року було обране датою нового інциденту, оскільки саме на цей день у більшості змовників припадало бойове чергування, що полегшувало їм доступ до зброї та боєприпасів. Вони планували вбити ряд високопосадовців, захопити адмінцентр столиці та імператорський двір, а потім оголосити свої вимоги про заміну уряду. Довгострокових планів змовники не мали, оскільки розраховували, що ними потім займеться імператор. Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник. Отож, перша група змовників напала на резиденцію прем'єр-міністра. Поліцейські, що охороняли резиденцію, відкрили вогонь, наслідок чого прем'єр-міністр Окада Кейске зміг втекти до свого зятя полковника Мацу. Мацо зовнішньо був дуже схожий на Окаду, і змовники вбили його, прийнявши за прем'єр-міністра. Сам же Окада ховався в шафі та пізніше втік. Друга група змовників без особливих проблем захопила військове міністерство та генеральний штаб. Третя група змовників відправилась в готель, де знаходився колишній міністр імператорської печатки Макіно Нобунакі. Поліцейський, який його охороняв, встиг попередити та в перестрілці вивезти Макіно з готелю в безпечне місце. Четверта група напала на офіс газети «Асаші Шимбун» та зірвала тираж. П'ята група відправилась до людини, яка витягла японську економіку з великої депресії – геніального міністра фінансів Такахаші Корекіо. Змовники змогли по стелсу проникнути в його резиденцію, зайшли в його спальню та пристрелили сплячого міністра. Шоста група спробувала взяти під контроль імператорський двір, але не змогла. Сьома група вторглась в будинок колишнього прем'єр-міністра барона Сайта Макота. В барона вистрілили, але його дружина закрила його собою та попросила вбити її замість чоловіка. Змовники відштовхнули її та нашпигували чоловіка кулями. Восьма група вторглась в резиденцію колишнього командувача флотом адмірала Кантара Сузукі. В адмірала вистрілили, але його дружина закрила його собою та попросила не вбивати.
Змовники сказали «ок» і покинули резиденцію, вибачившись перед жінкою та віддавши честь її чоловіку. Після вбивства Сайто Макото, сьома група прибула в резиденцію генерального інспектора військового навчання Ватанабе Джотаро. В резиденції зав'язалась перестрілка з військовою поліцією, а Ватанабе було поранено та зарубано мечем на очах його 9-річної доньки. Найбільша, дев'ята група, здійснила напад на штаб-квартиру Токійської столичної поліції та резиденцію міністра внутрішніх справ Фуміо Гото. Але Фуміо вночі був просто не у себе вдома, якщо ви розумієте, про що я. Тому він вижив. Зрештою, до головного ад'ютанта імператора було надіслано повідомлення про інцидент. Імператор Хірохіто, порадившись із радниками двору, заявив, що не підтримує дій змовників та доручив армії придушити повстання. Незважаючи на це, армійське командування не поспішало виконати вимогу. Це призвело до затягування інциденту. Вдень, командуючи токійським гарнізоном, куди входили і сили повстанців, віддав наказ про взяття під контроль столиці. Тобто фактично дії повстанців було узаконено. Навіть уряд почав схилятися до змовників. Проте жорстка позиція імператора означала, що як тільки іншим військовим стане про це відомо, змові буде кінець. Зокрема, в опозицію стали генеральні штаби армії та флоту. Тобто певною мірою саме згадана на початку фракційність та конкуренція врятували Японію від встановлення нестандартного соціалізму. Генштаб армії очолював триумвірат з начальника, його заступника та генерального інспектора військового навчання. Оскільки останній був вбитий, а начальник захворів та був в санаторії, повний контроль на себе взяв заступник начальника генштаба генерал Сугіяма, член фракції контроль. Він підняв війська за межами Токіо, щоб вони захопили столицю та придушили повстання. Генштаб флоту, незадоволений вбивством трьох своїх адміралів, також викликав до Токіо морські сили на придушення повстання. Сили повстанців почали розсипатись і, зрештою, інцидент завершився поразкою змовників. Повстанці пішли під таємний суд, який не дав права на юридичний захист, виклик свідків та апеляцію. Всіх змовників було визнано винними, а 17 з них засуджені до смертної кари. Але це ще не все, інакше це не називалося би нестандартною історією. Пам'ятаєте прем'єр-міністра Окадо Кейске, який ховався в чолані свого зятя? Йому довелось піти у відставку, тому що всі вважали, що він був застрелений, і імператор оголосив його померлим. Коли ж з'ясували, що Окада вижив, його звинуватили в обмані імператора, внаслідок чого було відправлено у відставку.